які були підняті в попередній презентації, пам'ятаєте, у нас залишилося питання, чи може ВВП розвиватись, чи може ріст ВВП бути без додаткового споживання енергії. Хочемо з великою відповідальністю сказати, що так це можливо. Але за умови, що буде застосовано енергоефективність і відновлювальні джерела енергії. Якщо брати прогнози Міжнародної енергетичної агенції, про яку сьогодні теж вже говорилося, то ми знаємо, що зменшення викидів парникових газів на 70% можна теж забезпечити енергоефективністю і відновлювальними джерелами енергії. Отже, у нас немає іншого виходу, як зменшувати спалювання будь-яких продуктів, чи вугілля, чи природного газу. І ще декілька слів про енергоефективність. Ми останнім часом дуже часто спілкуємося із підприємствами, і дуже часто виникають бурхливі обговорення, чи заміна обладнання – це енергоефективність. Отут я вас закликаю всіх до відповідальності. Не вся заміна обладнання може бути енергоефективною. Енергоефективність – це коли ви зменшуєте споживання пари. І варто не плутати модернізацію і енергоефективність. Енергоефективність, от на нашу думку, суб'єктивну, на мою особисту суб'єктивну думку, це кроки кожного дня. Це дуже важко. Кожного дня вишукувати різні підходи для того, щоб кожного дня зменшувати споживання енергії. Але це запорука того, що в майбутньому ви таки досягнете результатів і станете енергоефективними. І ще трошки про енергоефективність. Про показники енергоємності на центральному рівні ми знаємо вже давно, що вони в нас найбільші, що потрібно застосовувати енергоефективні заходи, що потрібно відмовлюватись від споживання додаткової енергії. Але будемо чесними, нам це не було цікаво, ну я маю на увазі нижчий рівень підприємств. От вам це не було цікаво, коли не піднялися тарифи, правда ж? Як тільки піднялись тарифи і ваша частка у собівартості вашої продукції значно зросла, тоді вам уже стало цікавіше застосовувати енергоефективні заходи. Це ми знаємо із спілкування в дуже багатьох регіонах. Тому я ще раз вас закликаю думати про енергоефективність щодня. І пам'ятайте, що от саме це наше майбутнє і це наш розвиток. Тепер стосовно наша організація, чим вона займається і над чим ми зараз працюємо. Держенергоефективності – це агентство, яке, на нашу думку, власне, є місточком між розробкою політики на центральному рівні і реалізацією на рівні підприємств. Власне, ми є ті люди, які їздять по регіонах, спілкуються з підприємствами і намагаються застосувати, скажімо, ті пропозиції, які чуємо на рівні вироблення політик державних. Сьогодні вже пан Дмитро Петрунін говорив про 27-му директиву. На реалізацію цієї директиви у нас розробляється закон про енергоефективність, проект закону про енергоефективність. Що це значить для підприємства? Якщо простою мовою, то це певні вимоги до вас щодо досягнення стандартів і норм, які підвищують енергоефективність. Це маркування продукції, обов'язкове маркування продукції. І проведення енергоаудиту що 4 роки або запровадження енергоменеджменту. Я думаю, що вас не потрібно переконувати, що енергоменеджмент – це є той інструмент роботи підприємства, яке дозволяє щоденно думати про економію енергії і, ну, власне, про підвищення конкурентності вашої продукції. Які ж можуть бути інструменти енергоефективності на підприємствах? Ну, якщо ви вже впевнились,
що енергоефективність – це ваше майбутнє. З чого потрібно починати? Нам здається, потрібно починати із фахівців і нових знань. Сьогодні вже і пан Кюльхайм говорив про це, і всі співдоповідачі наголошували на тому, що отримання консультацій з енергоефективності – це є перше. Не можна зразу вирішити змінити обладнання, не прорахувавши, а який буде від цього ефект. Заміна обладнання – так, це дуже важливий крок для кожного підприємства, для розвитку кожного підприємства. Але власник підприємства або менеджмент підприємства має дати відповідь на просте питання. А що нам вигідніше? Замінити зараз обладнання і, ну, скажімо так, прорахувати, скільки воно окупиться, чи дбати про енергоефективність кожного дня. Коли ви переходите на енергоменеджмент, ви, ну, це з наших, скажімо, з нашого досвіду спілкування з підприємствами, запровадження енергоменеджменту на підприємстві – це від 7 до 15% економії енергії. Але це дуже велика праця енергоменеджера і всього менеджменту підприємства. Тому що, по-перше, треба навчити весь персонал, починаючи від слідкуванням за тим, чи всі лампочки горять, і виключати за собою світло, коли виходите з приміщення, до того, переставити, можливо, обладнання або запровадити новий режим на підприємстві, щоб обладнання працювало ефективно. І на нашу думку, власне, енергоефективність – це є тим спусковим крючком, який тягне за собою всю ресурсну ефективність. Коли ви починаєте із економії енергії, тоді і всі ресурси, вони йдуть економія ресурсів цих іде одне за одним. І в такому випадку ви отримуєте повну ресурсоефективність на підприємстві. Власне, ми вас і закликаємо до того, щоб отримувати консультації і проводити енергоаудит і запроваджувати енергоменеджмент. Це вже на ваш розсуд, що ви будете застосовувати, чи проводити енергоаудити, чи переходити на енергоменеджмент. Власне, ми свідомі того, що якщо підприємство стає на шлях енергоефективності, то потрібно десь шукати кошти. Кошти потрібно не маленькі, але і не такі великі, як на модернізацію. Тому ми вам радимо починати, наприклад, із ЕСКО-контрактів. Якщо ви знаєте, що це, ну, скажімо, підприємство може звернутися до іншого провайдера послуг ЕСКО. Ця компанія приходить до вас на підприємство, проводить енергоаудит, проводить енергоефективні заходи. І протягом певного періоду роботи вашого підприємства повертає свої інвестиції. Але через певний час ви отримуєте вже модернізоване підприємство. Це перший шлях. Є ще пільгове кредитування в банках. Ми знаємо, сьогодні працює низка українських банків, які видають енергоефективні кредити. Можна звертатися до них. Є ще гранти міжнародних організацій, куди можна звернутися. Також може бути державна фінансова допомога. Власне, на цій допомозі я хочу зупинитися, тому що це наша розробка нашого агентства, ми над нею працюємо вже, ну, майже 2 роки, і вийшли, можна сказати, на фінальний крок. Отже, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо надавати підприємствам кредити з відшкодуванням з державного бюджету. Умови цього співфінансування ви бачите на слайді.
Для великих, середніх, малих підприємств буде встановлюватись граничний відсоток компенсації і гранична сума відшкодування по кредиту. Але обов'язковою умовою отримання такого співфінансування має бути запровадження енергоменеджменту на підприємстві або проведення енергоаудиту, а також, звичайно, безбудова діяльність підприємств. Уже пан Петруні сьогодні говорив, держава не має права витрачати кошти неефективно. Ми маємо, держава має фінансувати тільки ефективну роботу підприємства. Що це означає для підприємства? Підприємство звертається до банку, отримує кредит, проводить енергоефективні заходи, отримує частину суми компенсації, проводить енергоаудит, щоб впевнитися, що дійсно підприємство ефективно використало кошти, і отримує решту суми компенсації. І тільки після цього Держенергоефективності проводить моніторинг і оцінку виконаних заходів. Нам здається, що це може бути одним з інструментів підтримки підприємств. Але знову закликаю вас до відповідальності і до співпраці саме на місцевому рівні. Тут вже не раз пролунало, що саме спільна робота підприємства, науковців, фінансових установ, державних установ – оце і є запорука нашої незалежності, нашої енергетичної незалежності, нашого майбутнього. Дякую за увагу.